Доброго ранку. В ефірі Суспільного телебачення «Поділля Центр». Випуск новин в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні вночі на вулиці Проскурівської підпілля 111 в Хмельницькому, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, водій 1987 року народження за кермом «Вольксвагена Гольфа» наїхав на пішохода 1995 року народження, який, за попередньою інформацією прес-секретаря, раптово вибіг на дорогу поза пішохідним переходом. Наразі чоловіка оглядають медики. Справою займається слідчо-оперативна група. На автодорозі Н-03 Житомир-Чернівці вночі патрульні виявили водія з ознаками алкогольного сп'яніння. Дорожньо-транспортних пригод не було. У Хмельницькому поліцейські виявили одного нетверезого кермувальника. Сталася одна дорожньо-транспортна пригода. Люди в ній не постраждали, каже прес-секретар. В обласному центрі за ніч службу 102 викликали 42 рази. Містяни скаржилися на порушення тиші, поєтики в громадських місцях та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху в Хмельницькому патрульні зафіксували 25. Водії порушували правила проїзду перехрест, не виконували вимоги дорожніх знаків, перетинали перехрестя на червоний сигнал світлофора та розмовляли по телефону за кермом. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхімук, народилося 6 дітей – 3 хлопчики і 3 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кг 950 грамів, найменша – 3 кг 200 грамів. 79% жителів Полонського району уклали декларації з сімейними лікарями. Це угоди з 33 тисячами пацієнтів. Виконуючий обов'язки головного лікаря комунального підприємства міської ради Центру ПМСД Іван Симчера повідомив, такий показник – один із найвищих в області. Як комунальне некомерційне підприємство Полонської міської ради, заклад почав працювати 18 квітня цього року. Процес підписання декларацій розпочався нас 3 травня, на місяць пізніше, ніж в цілому по Україні. Але не дивлячись на це, на сьогоднішній день ми маємо один з кращих показників, як в областях по Україні. У нас всі лікарі Полонської амбулаторії мають максимальну кількість декларацій. Ми багато разів, я вже як головний лікар, дзвонив у Національну службу здоров'я для того, щоб нам дозволили трошки підняти кількість. Майже 4 тисячі населення ще не заключило декларації, але людей на сьогоднішній день у нас, лікарів, не вистачає. Лікар загальної практики сімейної медицини Зоя Євчук повідомила, має угоди з 1974 пацієнтами. За 2 місяці ми набрали досить швидко людей. У мене 1974 пацієнти. У мене є і дітки набрані, і найменша дитина – це в мене рік, і старші люди. Всі вікові категорії присутні в деклараціях, працюю як сімейний лікар, і дітки, і дорослі, і середнє населення. Хто бажав, хто встиг, ті заключили декларацію. Із сіл з нами заключали також декларації, сіл, хто бажав, заключили. Нікому не було відмовлено, хто хотів, міг заключити декларацію. Зараз в центрі первинної медико-санітарної медицини капітальний ремонт, повідомив виконуючий обов'язки головного лікаря Іван Сімчера. З бюджету ОТГ на це виділили 50 тисяч гривень, решта – добровільні внески підприємців. У центрі проводять каналізації, якої тут не було, ремонтують водопровід та кабінети. За словами Івана Сімчери, це приміщення востаннє ремонтували в 1968 році. Відсьогодні у 13 школах Хмельницького призупинено освітній процес у зв'язку з підвищеною епідеміологічною ситуацією захворюваності на грип та ГРВІ. Про це повідомила виконуюча обов'язки директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Людмила Корнієцька. За її словами, наразі навчання призупинено у 12 навчальних закладах міста. У цих школах кількість відсутніх учнів перевищила 20-відсотковий поріг. Вимушений відпочинок триватиме до кінця шкільних зимових канікул. Прихід Української православної церкви Московського патріархату в селі Доброгорща Хмельницького району Хмельницької області приєднався до помісної православної церкви України. Про це повідомляє митрополит Хмельницький і Кам'янець-Подільський Антоній, настоятель Свято-Миколаївської парафії отець Олександр Буланов. Нагадаю, 15 грудня в Софії Київській відбувся об'єднавчий собор, де була створена єдина православна церква України. Її предстоятелем обрали митрополита Переяславського і Білоцерківського Єпіфанія. На цьому наш випуск завершено. Ефір на нашому каналі продовжить «Твій ранок», а ми з вами зустрінемося о 8 годині.